Слава Богу, брати і сестри, всі присутні. Сьогодні ще маємо трохи часу, давайте звернемось до Слова Божого. І перше, давайте відкриємо післання апостола Павла до Галат, до Галатів, 5 розділ, і будемо читати з 19 по 25 вірші. 5 розділу. Написано: «Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо». Ось до цього місця. Брати і сестри, давайте звернемо увагу, що апостол Павло пише це до Галатійської церкви. Він пише до віруючих, до дітей Божих, до християн. І подивіться, він пише так. Знаєте, пише так, нібито це стосується і перше, що ми говорили про учинки тіла, і друге – плід духа. І воно стосується і те, і інше стосується християн. Ну, або може стосуватися в різних випадках. І ось він говорить, що є учинки тіла. І каже, вони очевидні. І хто так живе, той царства Божого не успадкує. І в той перелік багато чого такого потрапило, що, ну, я би сказав, з чим нам доводиться, на жаль, я думаю, стикатися іноді і в нашому житті, правда? Ну, або, скажімо, боротися з цим. Якщо ми віруючі, якщо ми розуміємо, що це проти волі Божій, протирічить волі Божій, то, значить, ми з тим боремося, да? Протистоїмо цьому. Але виникають в нашому житті спокуси, і буває, от іде таке протистояння. Чи жити або вчиняти оці вчинки тіла, чи йти за спокусою, чи все-таки приносити плід духа. Знаєте, у віруючих не відібрано свободу вибору. У нас вибір завжди є. Ми завжди можемо обирати, і Господь колись говорив в своєму слові, обери собі життя, щоб жити. І це Він говорив саме про те, чи ти будеш вчиняти або жити згідно заповідей Божих, або жити згідно своїх, ну, пожадливостей, своєї волі, яка протирічить волі Божій. І обери. Жити, значить, ну, жити можна тільки виконуючи заповіді Божі. От так говорить Слово Боже. Але вибір за нами. І хотів би сьогодні задати таке питання. Що потрібно християнам, дітям Божим, аби в нашому житті все-таки перемагав оцей плід духа, або проявлявся все більше і більше? Я розумію, що це не так легко. Всі, хто пробував це робити, а ми пробували, правда? Тому що ми ж християни, а ми ж це пробували і пробуємо надалі, то це не так вже й легко буває. Ну, різні випробування, різні ситуації, і іноді бачиш, що нелегко, важко. Але все-таки питання, а що потрібно нам, щоб все-таки більше і більше приносити цього плоду духу?
щоб наш характер, він перетворювався у характер, який до вподоби Господу. Щоб життя наше ставало, ну, змінювалось на краще. А на краще – це значить, щоб ми були в згоді з Ісусом Христом. І, ну, ось таке питання. Тому що написано, ви знаєте, післання, перше післання до Коринтян, третій розділ, з першого вірша написано так. «Однак, брати, я не міг говорити до вас», це він пише до віруючих знов, зверніть увагу, «не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки», от зверніть увагу, знову ці тілесні діла, оці заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитесь по-людському? По-людському, як всі інші люди, а не як християни мають поводитись, мається на увазі. І подивіться, апостол Павло каже, що християни можуть бути і бувають такими, на жаль, тілесними. Тобто живуть не духовним життям, а таким тілесним, про яке говорить і до Галатів апостол Павло, а тут пише до Коринтян, і каже, ви немовлята, якщо ви так живете, то ви живете як немовлята у Христі Ісусі. Тобто ви недорослі люди, недорослі, сказати так, недорослі християни. Це говорить про що? Говорить про те, що християни, вони, пам'ятаєте, Христос каже, що вам потрібно народитися згори. Я думаю, всі пам'ятають Євангеліє від Івана. Ось ми народилися згори, і ми стали зразу дорослими людьми. Ні? Та так не буває. Коли людина народжується, вона немовля. Вона не здібна ні на що. Її потрібно що? Її потрібно годувати, її потрібно міняти те, що вона там, ці пелени і так далі. Одним словом, потрібно, щоб, ну, доглядали батьки, особливо мати, особливо перші там місяці, роки, то більше мати, звичайно. Але і батько там теж приймає участь. Ось можуть сказати, може, є у нас новий батько. Слава Богу. І це дуже добре, коли ми допомагаємо нашим дружинам. Це правда. Вони можуть навіть знемагати. І вночі іноді потрібно встати і забрати дитину. Хай спить дружина. Ну, це так, відступлення таке. Але воно іноді буває важко, але дуже приємно. Слава Богу. Бо це твоя донька, це твій син. І дуже цікаво спостерігати, як він росте. І я думаю, що Батько Небесний, йому теж дуже, знаєте, подобається, коли ми ростемо. Не залишаємось немовлятами, що нам потрібно щось міняти, потрібно, ну, і так далі, сам не ходить, десь носити. Це все добре. Це все добре. Господь нас не кидає. Мати, каже, може навіть якщо мати забуде своє немовля, то Господь каже, а я тебе не забуду, а я тебе не покину. Він краще, ніж мати. Він більше любить. І тому він доглядає. Він все дає необхідне, ростить. Але дуже чекає, коли ми все-таки почнемо рости, ставати на ноги, починати більше розуміти, щось починати десь допомагати в дрібному і далі вчитися, рости далі, набиратися сили, та? І вже щось підключатися до роботи, щось брати на себе частину якихось справ. І це дуже приємно батькам, і я думаю, що дуже приємно Батьку Небесному, коли ми беремо щось на себе, якусь частину якихось справ в його домі, в Церкві Божій. Тому, ви знаєте, але взяти на себе якусь працю, то треба вирости трохи.
І Господь чекає від нас оцього духовного росту. Але питання, а що для цього потрібно? Якщо ми, знаєте, якщо натомість ми, ну, якщо ж ми не будемо рости, а залишимось немовлятами, то що? То не будемо здібні абсолютно ні на яку працю для Господа. Більше того, ми будемо жити таким, знаєте, жалюгідним життям. Чому? Тому що весь час у нас будуть щось, знаєте, замість того, щоб прославляти ім'я Ісуса Христа, ми будемо показувати, що ми недосконалі, що в нас є сварки, що в нас є заздрість, що в нас є тілесні якісь діла. Ми будемо їх проявляти. І люди так можуть і не побачити в нас, що переміни у характер Ісуса Христа. А це дуже сумно. Це значить, церква не виконала свої, знаєте, свої місії, не прославила ім'я Господа Ісуса Христа. Не явили слави Божої в собі. Але коли ми перетворюємось в образ Ісуса Христа, в Його характер, і проявляємо ці вже не діла тілесні, а плід Духа, тоді Господь через нас в людях в цьому світі прославляється, являє себе. Тому все-таки таке питання, а як нам рости? Як нам рости духовно? Це дуже важливе питання насправді. І дивіться, все дуже просто. Щоб людина росла і росла здоровою, їй треба що? Їй треба їсти. І не будь-що. Знаєте, якщо ви немовля нагодуєте, ну, аби чим, чіпсами, там, я не знаю, ще чимось таким, те, що ви любите. Пішли, взяли бургера, картоплю фрі, кока-колу. Ну, я знаю таких, які люблять таке. От. І такого іншого. Знаєте, і взяли, і принесли немовлятів. Що буде? Добре, якщо виживе. Якщо не помре. Але точно захворіє. Але точно дитинка не буде здоровою. І то на добро не піде. Тому потрібно, і вже батьки то знають, що потрібно давати те, що, ну, те, що потрібно давати немовлятам. Що? Материнське молоко. Правда? А в нас написано так. Перше післання апостола Петра написано так. Другий розділ і 13-й вірш. Написано, чекайте. Будь я неправильно записав. Добре. Написано, щоб ми полюбили молоко духовне, чисте словесне молоко. Це Слово Боже. Я, мабуть, неправильно написав собі вірш. От. Але написано, що як немовлята новонароджені, полюбіть чисте словесне молоко, щоб вам від нього зрости у спасіння. 2.2. І як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, це Слово Божого, щоб на ньому ви зросли до спасіння. Оце є Слово Боже, яке потрібно полюбити, яке потрібно читати, слухати і знаєте, старатися збагнути його, зрозуміти правильно. Це Слово Боже. Зрозуміти Слово Боже. Не просто його читати, як, знаєте, щось таке, якусь старобарську мову. Читаємо і нічого не розуміємо. Або половину слів знаємо, а іншу половину навіть і не розуміємо. Буває і таке. Я коли прийшов до Господа, знаєте, читаєш Біблію, і частину слів навіть не розумієш. Не те, що вже, що там написано, яку думку.
прийняти. Але Господь допоміг крок за кроком, знаєте, абзац за абзацем, в молитві розбиратися з тим словом і потихеньку розуміти, а що ж саме Господь мені хоче сказати через своє слово, а Він хоче мені щось сказати. А мені потрібно це слово. Я хочу навчитися. І тому потрібно прийняти слово Ісуса Христа. Нехай воно, як оце молоко, чисте, духовне, як правильна та потрібна нам їжа, зміцняє нас і дає нам оцю силу і цей зріст духовний. Від цього ми ростемо. Далі. Післання до Ефесян, 4 розділ. Тут же правильно написав. 4 розділ з 11 вірша написано так. Він, тобто Христос, і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями і вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Сина Божого, досконалого змужіння, міри зрілості, повноти Христа, щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягали зросту того, хто є голова – Христа. Щоб ми не були вже малими дітьми, то потрібно що? А подивіться, що Господь говорить знов через апостола Павла. Господь не тільки дав нам своє слово, а Він ще, написано, поставив, Він збудував свою церкву і продовжує її будувати, а в церкві Він поставив різних служителів. І питання, а навіщо ці служителі потрібні? Навіщо? А написано ось для чого. Щоб вони піклувалися про що? Оці служителі. Щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, і щоб ми вже, тобто працювати над тілом Христовим, допомагати віруючим зростати духовно, щоб вже ті, хто приходять до Христа, допомагати їм зрости. І знову ж таки, допомагати їм прийняти оце слово, оце вчення Ісуса Христа, розтовмачити Його і так далі, і так далі. Тому, що хотілося би сказати, як рости, приймаючи Слово Боже, я скажу, що для мене було це великим благословенням. Коли я знав, що в нашій церкві, ось тут були служителі, був пресвітер, були діакони, були старші брати, братерська рада, були проповідники і були брати, я би сказав, і сестри духовні. Знаєте, ми прочитали, що є плотські і є духовні. І питання, як відрізнити одних від одних, тих від тих, то плотські живуть, їх легко відрізнити. Трохи просто треба побачити, як вони живуть. І ті, що тілесні християни або немовлята у Христі, вони часто роблять вчинки нехристиянські. Проявляють той перелік, який ми прочитали. А духовні, вони відрізняються тим, що любов, радість, мир, довготерпіння, доброта і так далі, лагідність і милосердя. Всі ці оці риси характеру, про які ми читаємо, ми бачимо, що ота сестра або той брат, він наповнений або вона наповнена саме цими добрими рисами характеру. І в нашій церкві також в різні часи такі люди були, такі діти Божі. І крім них ще й служителі, яким Господь дав різні дари і так далі. І ви знаєте, слава нашому Господу, я вдячний Господу, що було до кого звертатися. Було. Правда, іноді, знаєте, Господь вчив так.
Я ставав на коліна, у мене було велике питання, і мені потрібна була порада. Я ставав перед Господом. Колись брат мені так порадив, каже, ти перш ніж йти до служителя, ти стань і особисто сам помолись. І якщо Господь тобі не скаже особисто, то скажи, Господи, скажи через служителя, щоб не він говорив, не його мудрість людська, а щоб ти через нього сказав, мудрість, яку ти даєш. Ви знаєте, я так молився коли, то іноді навіть і не доходив до дверей, там, де був служитель. Я збирався до пресвітера, і після молитви я розумів, що треба робити. Господь давав мудрість. Але були такі ситуації, коли я молився, заходив, ми спілкувалися, тоді був, як тільки я прийшов, був Володимир Сергійович у нас, можливо, хтось пам'ятає. І, знаєте, і все, я питав поради, він говорив, так, Саша, роби так, я тобі раджу, отак, так і так, і буде тобі добре. Це я коротко пересказую. Слава Богу. Слава Богу. Тому радитись або спілкуватися з служителями – це теж дуже добре. Звичайно, ви знаєте, я хочу сказати застереження, і я думаю, це застереження ви теж зрозумієте, чому, я також для себе приймаю так само, що є різні служителі. Я думаю, всі розуміють це, правда? Різні, як би сказати, не тільки різні у своїх функціях, але є різні за своєю якістю. Є служителі, які близькі з Господом, є ті, що мають від Господа слово, від Господа мудрість і так далі. А є служителі, про яких говорив Ісус. Пам'ятаєте? Горе вам, фарисеям. Теж служителі були. Горе вам, книжники і фарисеї. І вам, каже, законники, горе. А чому? А тому, що ви зайняли місце, де ви повинні прославляти Господа, служити людям, як належить. Але, каже, горе вам, що ви не виконуєте своєго служіння так, як треба. Ви зайняли місце, але не виконуєте, як належить свого служіння. Це, я думаю, для всіх служителів це таке нагадування. І ще Луки 16:16. Це вже, я думаю, останнє місце. Прочитаємо сьогодні. Написано так. Закон і пророки були до Івана. Відтоді благовіститься Боже царство, і кожний його здобуває силою. Тобто, хто хоче здобути царство Боже, а Пісня до Римлян каже, що царство Боже – це що? Це праведність, мир і радість у Святому Дусі. У Святому Дусі. Якщо ми здобуваємо, хочемо здобути праведність, мир і радість, то це тільки в Святому Дусі, у християн. Без Духа Святого цього не можна досягти, неможливо. Тільки при дії Духа Святого. Але, щоб це відбувалося, потрібно докладати зусиль, брати і сестри. Ми читаємо Слово Боже, ми радимося з служителями, але цього замало. Потрібно особисто докладати зусилля. В чому? Я хочу коротко нагадати. Перше. Христос каже, якщо мене любите, виконуйте мої заповіді, так? І я дам вам Духа Святого, Утішителя, Духа Святого. Перше, докладати зусилля, щоб виконувати заповіді Ісуса Христа. Виконувати Його Слово, дотримуватись в своєму житті Слова Ісуса Христа. Це потрібно докладати зусилля. Не просто, знаєте, не просто чекати чогось, а докладати в цьому напрямі зусилля.
Буває важко, непросто. Потрібно боротися іноді, значить докладати зусилля. Потрібно поступати так, як говорить Ісус, а це іноді потребує великих сил. Але не більше, ніж ми маємо цих сил. Друге, Христос каже, що Батько Небесний дає Духа Святого. Кому? Тим, хто просить у Нього. Потрібно докладати зусилля в молитві. Щоденна наша молитва, щоденне спілкування з Господом, щоденне шукання мудрості, яка сходить від Господа, керівництва Божого, сили Божої, коли ми шукаємо Господа, коли ми просимо милості від Господа. Господь дає Духа Святого тим, хто просить у Нього. І нарешті третє, що я хотів сказати, коли ми роздумуємо, знову ж таки, над Христовим вченням, над Словом Божим, недостатньо просто його прочитати. Це добре, коли ми кожного дня там 2-3 розділи, як брат казав, прочитали. Це дуже добре. Це добрий звичай. Якщо його завести, це наше благословіння. Але ще краще, коли ми докладемо зусилля і, Господи, дай мені розуміння цього слова. Знаєте, піддамо це місце писання аналізу. Пригадаємо ще інші місця писання. А чи, знаєте, чи це місце писання десь згадується, ну, або ця подія ще десь. І так далі. Спробуємо, докладемо зусилля, щоб аналізувати. А що хоче сказати мені Господь через оце слово? Докладаємо зусилля. Царство Боже, щоб взяти і досягнути Царство Божого, потрібно докласти цього зусилля. Це зусилля. Тому хай Господь допоможе, щоб нам рости духовно, нам потрібна дія Божа, нам потрібна сила Духа Святого. Ось про що я хотів сьогодні говорити. Знаєте, не ми самі добуваємо цю їжу. Ми приходимо до Господа, просимо хліб наш насущний. І це не тільки ця їжа, яку ми заробляємо нашою працею, або десь отримуємо, можливо, хтось пенсію вже отримує. Це не тільки той хліб, що потрібен для нашого тіла, а це хліб духовний. Ми просимо у Господа, ми здобуваємо його у Господа. Ми шукаємо, ми стукаємо до Господа, просимо: Господи, нагодуй мене, щоб я виріс хоч ще трішечки. Я хочу трошки підрости. Я хочу стати дорослішою або дорослішим. Боже, дай мені цю їжу, щоб я підріс трохи. Хліб мій насущний. Дай сьогодні мені, Господи. Коли ми шукаємо цього хлібу, хлібу духовного, який згори, Господь нас нагодує в молитві, в читанні Слова Божого, спілкуванні одне з одним, коли ми в Церкві Божій приходимо і спілкуємось або на зібрання, або поза зібранням. Хай Господь допоможе шукати цього хлібу небесного. І від оцієї їжі, яка приходить від Господа, ми ростемо насправді. Можливо, це не помічаємо ми. От сьогодні, наскільки ми виросли от сьогодні? Ми ж не бачимо духовно. Ми відчули це чи ні? Ну, хто може і відчув. Але коли ми дивимося на дитинку, наскільки вона за цю годину виросла, дитинка? Та ми не знаємо. Ми цього не помічаємо. Але пройде місяць, два, три, шість, ми побачимо, наскільки вона виросла. А чому? А тому що батько і мати піклуються про цю дитинку, годують її, вдягають і дають все необхідне. Тому хай Господь допоможе бути ближчим до Господа, слухати, що Він скаже, шукати Його волі. Хто шукає Господа, то росте духовно. Той перетворюється в образ, подібний образу Ісуса Христа. Амінь.